Серце стискає, більше не можу. Сюди. Так. Що тут діється? Папа збив якусь тітку. Не встиг повернутися з тюрми, а вже труп на твоїй совісті. Ти в формі, папа. І що далі? Може, розпиляємо це стерво? Може, вона жива. Відвеземо її в лікарню. В лікарню? Яка лікарня? Ти з глузду з'їхав, розчинимо її в кислоті, як у кіно. Папа, скажи йому. Франческо, піднімайся нагору, жінкам тут не місце. Влада Коза. Вона українка. Емігрантка, її ніхто не шукатиме. Гаразд, отже, яка у нас стратегія? Який ти тупорилий, беремо і заливаємо кислотою, ось і вся стратегія. Баста! Сашо, біжи до мами або ще кудись, давай. А ти не командуй. Сашо, не грайся з мертвою сеньорою. А хто ця Саша? Моя дитина. Можеш познайомитися, дідусю. Чому ніхто не сказав мені, що в неї є дитина? Я хотів тобі написати, але Франческа мені погрожувала. Так, це моя справа. Це хлопчик чи дівчинка? Я не знаю. Вирішить сам. Чи сама. А батько хто? Не твоє діло. Зараз я... Ну, папа, ні, прошу, не треба. Давай краще прикінчимо цю тітку. Ну, нікого ми не вбиватимемо. Зараз Фіфі відвезе тіло до моря і лишить на пляжі. Супер. Мамма мія. Ой. Ви хто такі? Де це я? А що тут сталося? А хто розкидав речі? Бамбіно. О, чому бамбіно не спить так пізно, а? Сеньоро, ми знайшли вас на вулиці. Ви щось пам'ятаєте? А я собі йшла, а потім бум. Нічого не пам'ятаю. О, а де мої речі? А? Телефон, валізи, документи. Де вони? Ну, сеньоро Коза, нічого не було. Тільки ви. Отже, скляті злодюги. Не встигнеш відвернутися, а в тебе вже викрали всі твої речі. Сеньоро. Соромно за Сицилією. У вас щось болить? Може, зателефонуємо вашим рідним? Ну, не треба. Зі мною все в порядку. А, бенісімо. Тоді скажіть, куди вас відвезти? А можна водички, склянку мені?